Жителі Приморського, Київського та Малиновського районів Одеси залишаються без води через рекламний щит на Люздорфській дорозі. У зв'язку з ліквідацією аварії на водопроводі тимчасово зупинено роботу насосних станцій «Головна» та «Південна». Воду обіцяють увімкнути ввечері вівторка. Водночас у департаменті освіти і науки повідомили, що відсутність води не вплине на роботу шкіл та дитсадків міста. Заклади освіти відповідно до діючих санітарних норм забезпечені добовим запасом води і сьогодні працюють у штатному режимі. Ті дитячі садочки, де є проблеми певні, переходять на режим роботи чергової групи. На завтра, якщо ситуація, ми сподіваємося, що вона вирішиться, але якщо будуть якісь проблеми і ще не буде відновлена постача води, буде організовано підвоз і чергові групи працюватимуть обов'язково. З моменту прориву, який стався у понеділок уранці, водоканал не мав можливості відразу розпочати ремонтні роботи через перешкоди у вигляді білборда. Рекламний щит під час земляних робіт міг обвалитися на проїжджу частину. В «Інфоксводоканалі» повідомили, що до місця прориву дістатися вдалося близько півдня. Ремонтні роботи ускладнює велика кількість води. До того ж, у цьому місці ніколи не проводилися розкопки. Крім цього, з самого ранку рух транспорту на Люздорфській дорозі ускладнено. «Інфоксводоканал» звертається до водіїв заздалегідь планувати свій маршрут.